23 квітня 2022 року Одеса стала одним з епіцентрів ракетних обстрілів з боку Росії. Тоді одна з ракет, випущених з регіону Каспійського моря стратегічною авіацією, вгатила житловий будинок у Київському районі міста. Внаслідок бомбардування загинули 8 людей, включно з 3-місячним немовлям і вагітною жінкою. 18 осіб отримали поранення. Журналісти ЦПР персоналізували тих, хто може бути причетним до смертельної атаки по мирному населенню Одеси. Знаходились прямо тут, на п'ятому етажі. Ну, сталося це раптово, як завжди. Ну, хоча перед цим пролетіла одна ракета, а потім друга. От, я таки відійшов від вікна, і одразу за мною вибух, і всі вікна залітають в квартиру. Ну, ми зрозуміли, що щось вже неймовірно відбувалося. Потім поняли, що взриваються машини тут от на паркінгу, бо це були вже дополнительні якісь вибухи. Сразу відсюди пішов вогонь і пожар, квартира почала наповнятися димом, двері були заблокировані, тому ми з жіною прийшлося спускатися на поверх третього, на офісне приміщення, на третій етаж, через вікна. І тут вже були і люди, і пожарна, поліція допомогли. Практично на нашому етажі там 3 квартири розрушені, сусіди навпроти погибли. Зараз багатоповерхівка в одному із спальних районів Одеси виглядає досить типовою та непримітною. Світле оздоблення, кондиціонери на стінах, припарковані під будинком авто. Але трохи більше року тому, в переддень Великодня, тут сталася страшна трагедія. Одна з крилатих ракет, випущених по нашому місту російськими військовими, вразила цілий поверх ЖК «Тірас». І хоча будинок наразі відремонтували, однак людські втрати, на жаль, компенсувати не зможе ніхто. Через російський обстріл в Одесі загинули 3 покоління жінок у родині Глодан. Від бабусі до матері з немовлям. Юрій Глодан, який під час обстрілу вийшов у магазин, у одну мить втратив усю родину. Зараз він став до лав захисників України. Ракета країни-агресора також вбила подружжя Чернецьких. Жінка на той момент була вагітною. В світовому масштабі говоримо про акт тероризму, оскільки обстріл відбувався не по військових об'єктах, а суто по цивільному об'єкту. Житловий будинок позначений і на Google картах, і в будь-яких інших відкритих джерелах інформації було зрозуміло, що там знаходяться мирні мешканці, цивільні люди, які абсолютно не мають ніякого стосунку до військової агресії в будь-якому прояві. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, відомий також як «Злий одесит», розповів, що удари по нашому місту здійснювалися стратегічними ракетоносцями Ту-95МС. Били ракетою Х-555, яку часто застосовують для обстрілів території України. А я вже неодноразово відслідковував те, що їх ракети, вони мають досить таке велике відхилення від цілей об'єктів, по яким їм задають координати. Тобто в них проблеми з точністю. Навіть ті ракети, які вони вважають високоточними, вони не є таковими. Характеристика в них відхилення – це десь приблизно 5 метрів від об'єкту знищення. Ну, це досить таке високий рівень точності, це правда. Але ми вже неодноразово бачили, на прикладі тієї ж самої Вінниці, знову ж таки Одеса, Київ неодноразово, і не тільки. Усі ці міста вони демонстрували те, що російські ракети типу «Калібр» та «Х-101», вони мають відхилення до 50 метрів, а іноді навіть більше. Це відхилення від якогось об'єкту, який від неї знаходиться навіть більш, ніж за 50 метрів. Тому я вважаю, що саме цей удар по ЖК «Тірас» це було наслідок того, що російські ракети вони взагалі не високоточні. Це не зменшує якось відповідальність російських окупантів за ці злочини, тому що вони дуже добре розуміють, на що здатні їх ракети.
будь-якої номенклатури. Аналітик порталу «Інформнапалм», який спеціалізується на осінтрозслідуваннях російської агресії, Антон Павлушка впевнений, що обстріли мирного населення – це тактика Росії в війні, щоб змусити противника піти на переговори на їхніх умовах. Питання не в тому, що якісь там ракети, які не дуже влучні, чи якась електроніка не така. Тобто, це просто така тактика, і з такої з російської точки зору вона працює. В Сирії спрацювала, в Чечні спрацювала, і в Грузії ж так само спрацювала. Тобто, у 2008 році так само вони дуже активно працювали авіацією. Так чому вона не повинна була б спрацювати в Україні? Знак питання. Не змогла спрацювати, тому що в Україні виявилось ППО. Саме наш епіцентр, тільки моя квартира трошки лівіше знаходилася, і ударна хвиля, оце знесла всі стіни. Таке, осталися лише дві колони, які тримали основну конструкцію будинку. На щастя, Олена з родиною на момент ракетного обстрілу перебувала в іншому місці. В неї постраждало тільки майно. Як розповідають жителі ЖК «Тірас», після трагедії будинок спорожнів, багато хто виїхав. Люди повертаються лише зараз, бо раніше було страшно. І ми вже раді, що люди повертаються, деякі постепенно. До цього люди вже кое-кого не було. Зараз там тут мало, хто ще живе. На верхніх поверхах так, а от до 5-го, до 6-го мало. За словами Олександра Коваленка, проблеми з точністю російських ракет носять системний характер. Це і використання супутникової системи ГЛОНАСС, яка видає помилки, і відсталість Росії в мікроелектроніці від розвинутих країн, і відстань пусків. Крім цього, російські ракети – це, по суті, модернізація старих радянських ракет за допомогою новітніх західних технологій. Але подібне поєднання не завжди вдало працює. Це повномасштабна війна, але деякі дії, вони на авось. Це ось воно так не сприймається, але на авось. Влучимо чи не влучимо. В них нема 100% гарантії, що їх пуск закінчиться влучанням, саме високоточним влучанням в той чи інший об'єкт. І вони з цим граються. До того, як стало відомо про жертви внаслідок ракетного обстрілу по Одесі, численні російські пропагандистські ЗМІ радісно звітували, що всі цілі в нашому місті успішно вражені. Але після повідомлення про влучання російської ракети в житловий комплекс «Тірас», риторика кремлівських пропагандистів різко змінилась. Вони почали запевняти, що у трагедії винна українська протиповітряна оборона. Це жалюгідне виправдання своєї агресії, жалюгідна спроба перекласти провину на когось іншого. Зрештою, слідство все встановить, і у нас немає інформації, що цей акт агресії відбувся внаслідок роботи протиповітряної оборони. У нас є інформація про те, що ворожа ракета влучила в житловий будинок, де була руйнація відбулася цілого сектора, і відбулись втрати людського цивільного населення. Жителі ЖК «Тірас» так згадують день обстрілу. Вона летіла з боку Маліновського ринку сюди, може з боку моря, з тої сторони. І летіла дуже низько, вона втратила вже свою таку швидкість, і тому вона дуже низько влучила в будинок. Бачили якісь фрагменти, коли поліція тут проводила свої мероприятия, то ми вже бачили такі фрагменти цієї ракети. Велика була, довга така ракета. Не було б російської агресії, то не було б і цього випадку, а там вже як случилось, так случилось. Не підтверджує влучання в будинок ракети внаслідок роботи української ППО і Олександр Коваленко. За його словами, відповідь на це питання в аналізі траєкторії польоту ракети. Якби наше ППО влучило в цю ракету, то вона б вибухнула в повітрі. Або в неї траєкторія падіння була б зовсім інша. Це була саме траєкторія не падіння, а вона вже пікувала для нанесення удару в форматі виконання бойової задачі. Тобто це були не дії нашої ППО. Як відомо з відкритих джерел, 23 квітня 2022 року російські війська обстріляли Одесу, випустивши по місту 6 крилатих ракет типу Х-101 або Х-555 з літаків Ту-95 з району Каспійського моря.
Дві ракети знищили українські сили ППО, інші чотири влучили по житловій багатоповерхівці, міському кладовищу та військовому об'єкту. Розслідуванням трагедії спочатку займалися органи прокуратури. На брифінгу в жовтні 2022 року тодішній прокурор Одеської області Сергій Костенко прокоментував перебіг розслідування ракетного удару по ЖК «Тірас». По цьому комплексу ми вже завершили проведення вибухотехнічних експертиз і, в принципі, нами встановлені необхідними всіми засобами особи з числа командирів військових підрозділів Збройних сил РФ, які віддавали накази про вчинення цього злочину. Однак правоохоронець не озвучив жодного прізвища, наголосивши, що їхньою головною метою є притягнення винних до відповідальності в міжнародних інстанціях. Також Костенко зазначив, що розслідування обстрілу будинку «Тірос» об'єднали в одне кримінальне провадження з іншими обстрілами в регіоні, щоб довести системний характер злочину. Відповіді на запит станом на травень 2023 року у прокуратурі повідомили, що наразі жодних підозр за обстріл ЖК «Тірос» ще не оголосили. Більш того, з квітня поточного року розслідування передали Службі безпеки України. СБУ відмовилась коментувати справу, яка досі на стадії досудового розслідування. Але враховуючи, що нам відомо, що ЖК «Тірас» обстріляли зі стратегічної авіації, встановити командний склад російських військових, відповідальних за смертельні удари по Одесі, цілком реально. Отже, давайте розбиратись. У грудні 2022 року для російської стратегічної авіації сталася вельми неприємна подія. Якісь невідомі безпілотні апарати здійснили дві атаки – 5 і 26 грудня відповідно – на аеродром у місті Енгельс, пошкодивши літаки та знищивши декількох російських військових. Саме аеродром у Енгельсі, який знаходиться за 600 кілометрів від українського кордону, є місцем дислокації стратегічних літаків Ту-160 і Ту-95. І саме пілоти цих літаків майже весь 2022 рік обстрілювали Україну зі стратегічної авіації з регіону Каспійського моря, а до того – Сирію. ЖК «Тірас» влучила ракета, яка випущена військовими, що дислокуються в Енгельсі. 29 грудня відбулася церемонія прощання з ліквідованими російськими військовими. На фото видно три труни. Російські ЗМІ опублікували імена загиблих. Це майор Андрій Воронов і старші лейтенанти Максим Ануфрієнко і Олександр Помпухін. Усі вони відносились до технічного персоналу обслуговування літаків Ту-160. У новині вказано, що церемонію відвідав, зокрема, командир 22-ї авіаційної дивізії Микола Варпахович. На порталі НАЗК значиться, що Варпаховича необхідно внести до санкційних списків як того, хто безпосередньо брав участь у незаконному вторгненні на територію України. 17 червня 2023 року Служба безпеки України оголосила Варпаховичу підозру заведення агресивної війни, порушення законів і звичаїв війни тощо. У мережі можна знайти адресу реєстрації Варпаховича, а саме Рязань, вулиця Белякова, 30А, квартира 141. 7 квітня 2022 року президент РФ Путін нагородив один з полків Енгельської авіаційної дивізії, начебто за масовий героїзм. Вочевидь, російському диктатору сподобались бомбардування мирних українських міст. З відкритих джерел відомо, що два авіаполки з дислокацією в Енгельсі входять до 22-ї гвардійської бомбардувальної авіаційної дивізії. Наразі це військова частина 85-927. Раніше номер цієї частини був 06-987. Станом на 2017 рік у Енгельсі базувались 18 літаків Ту-95МС. Знайти інформацію в реєстрації юридичних осіб по військовій частині 85-927 не вдалося. А ось ВЧ-06-987 без проблем спливає в реєстрі. Колишній командир цієї військової частини Дмитро Дегтярьов – депутат Енгельської міської ради від партії Путіна «Єдина Росія». Крім цього, екс-військового з таким же ПІП у 2021 році судили за шахрайство. Така вона армія РФ. На сайті російської громадсько-державної організації ДОСААФ можна знайти новину про нагороду так званим уславленим льотчикам Енгельської дивізії. Серед нагороджених значиться такий собі командир Олег Пчела, який засвітився в повідомленні українського ГУР від 9 березня 2022 року.
За інформацією ГУР, пчелу з іншими пілотами планували перекинути до Білорусі для бомбардування українських міст. Олегу Пчелі майже 53 роки. Генерал-майором він став у 2020 році. Наказ про призначення підписав президент РФ Володимир Путін. Командиром дивізії в Енгельсі його призначили у 2017 році. Варто зазначити, що після розвалу Радянського Союзу у 1991 році Олег Пчела опинився на території України, де йому начебто пропонували залишитись, але, вочевидь, руський мир у ньому переміг. У РФ Пчела має численні нагороди, серед яких військовий льотчик-снайпер. Примітно, що 27-річна донька Олега Пчели Катерина також засвоїла професію військової льотчиці дальньої авіації. Ми намагалися зв'язатися з Олегом та Катериною Пчелою через соцмережу, щоб дізнатися їхню думку щодо обстрілів ПЖК «Тірас» в Одесі. Але поки що не отримали від них відповідь. Профіль Олега Пчели пустий. Коли він заходив у ВКонтакті востаннє – невідомо. Наше повідомлення він, схоже, не прочитав. А ось Катерина Пчела, підписана як Катерина Олегівна, регулярно відвідує соціальну мережу. Наше повідомлення вона прочитала, але, вочевидь, вирішила проігнорувати. До речі, старший штурман дивізії, можливо, причетний до обстрілів України, полковник Олег Баранов, 1967 року народження, був ідентифікований розслідувачами «Інформнапалм» як той, хто бомбив мирне населення Сирії. Тоді він був ще підполковником. Вочевидь, встиг вислужитись на нове звання 2016 року. Крім цього, за інформацією ГУР, командиром авіаційного полку в Енгельсі, у бойовому складі якого перебувають якраз Ту-95 МС, є полковник Олександр Симоненко, а командир ескадрильї – підполковник Федір Павлюков. У 2021 році Олександр Симоненко, як командир військової частини 85-927, брав участь у посвяті школярів до так званої юнармії – російському руху, націленому на мілітаризацію молоді. А Павлюков у 2020-му готувався до параду перемоги в Москві, як командир екіпажу Ту-95 МС. У сюжеті російського телеканалу, присвяченому цій події, також засвідили ще одного командира екіпажу Ту-95 – Бориса Острожнікова. Можливо, він також причетний до вбивств мирних українців зараз. Нагороди від ДСААФ також отримали командири частин і підрозділів авіаційної дивізії в Енгельсі. Прізвища в новині не опублікували. В той же час на фото можна ідентифікувати двох отримувачів відзнак. Це такий собі Папікян і Файзулін. Знайти якусь додаткову інформацію про Папікяна в мережі не вдалося. А ось Наїль Файзулін за півроку до повномасштабного вторгнення Росії на територію України брав участь у так званих командирських польотах. У 2015 і 2016 році аналітики «Інформнапалм» ідентифікували членів екіпажів авіаційної групи РФ літаків Ту-95 МС з базуванням у Енгельсі, причетних до бомбардувань Сирії. Вірогідно, саме один із цих екіпажів і обстрілював ЖК «Тірас» в Одесі в минулому році. За словами Антона Павлушка, особливої різниці між ударами російської авіації по Сирії та по Україні немає, окрім того, що в Сирії недостатній рівень ППО. Тож російські пілоти відчували себе там у відносній безпеці. Саме в Сирії російські льотчики тренувались, а зараз застосовують набутий досвід уже по території України. За оцінкою розслідувача, на ротаційній основі через бойові дії в Сирії пройшли декілька сотень російських пілотів. В принципі, бомбили так чи інакше, ну, грубо кажучи, ті самі люди, тобто вони там на ротаційній основі проводили в Сирії бомбардування. От, не, ну, причому там не дуже було зрозуміло, що конкретно вони бомбардують, тому що навіть якщо подивитися тодішнє відео Міністерства оборони Росії, то видно просто, що, ну, стоїть якийсь, ну, там, кішлак, село посеред пустелі, туди прилітає декілька бомб, ну, от, і, власне, і що це могло бути? Тобто, ну, якийсь там черговий штаб ІГІЛ. Тобто, як це довести, не зрозуміло. От, але так чи інакше, ну, такому бомбардуванню вчилися. Якщо зараз там вони іноді бомблять Україну, ну, іноді, а здебільшого запускають там ракети, власне, зі своєї території, особливо не входячи в український авіапростір. Тобто, навіть якщо ми там говоримо про ті авіабомби точні, то вони все-таки, ну, намагаються якось обходити українське ППО. Ось, то, наприклад, по Сирії вони просто спокійно перекинули їх всіх в Сирію, злітали. Там підлітали до об'єктів. Деякі з ідентифікованих російських пілотів, які можуть бути причетними до обстрілів Сирії та України, засвітились у мережі. Наприклад, у 2020 році на аеродромі Енгельс
Виконуючи обов'язки командира авіаційного з'єднання Олександр Хабаров провів командирські польоти. Новину опублікувала Міноборони РФ. Ілля Євстіфєєв 1980 року народження брав участь у шоу на честь Дня перемоги в Саратові за штурвалом літака Ту-95МС. Екіпаж літака – 7 осіб. Наразі цю новину видалили з порталу уряду області. У розслідуванні «Інформнапалм» він фігурує як командир екіпажу Ту-95МС «Красноярськ». Інший герой Сирійської війни, який наразі є начальником бойової підготовки авіаційної дивізії «Венгельсі» Олексій Печкарьов, у минулому році промивав мізки молоді на концерті «Своїх не бросаєм». Печкарьов розповідав про необхідність проведення СВО, щоб знищити нацизм. Напевно, осередком нацистів в Одесі був саме житловий будинок «Тірас», де серед інших загинула 3-місячна дівчинка. На завершення хочеться продемонструвати рівень життя російських військових, який укладається лише в декілька коментарів, написаних у профільній групі ВКонтакті «Дальня авіація Енгельс» у 2021 році. Тобто всього за декілька місяців до Великої війни. Про премію у цьому місці хтось чув? Чи знов, як завжди, на підсосі сидимо? Забувай, будемо постійно на підсосі. І так мало платять, а ти ще й премію. І в цьому весь руський мир. Живучи в повній розрусі, росіяни намагаються затягнути в цей безлад усіх оточуючих. Ми вирішили поспілкуватись із цими дописувачами. Профіль користувача, який підписаний як Володимир Корнієнко, закритий. Востаннє він заходив у ВКонтакті 14 квітня 2023 року. При цьому 4 січня 2022, тобто за півтора місяці до початку повномасштабної війни, він створив групу «Авіа Енгельс», де викладає інформацію про аеродром дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії в Енгельсі. Останнє оновлення групи датовано 28 серпня минулого року. Переважно Корнієнко викладає у групі загальні фото і відео. Але є досить унікальна інформація. Наприклад, 25 травня 2022 року він виклав фото крилатої ракети Х-101, яку готують підвішувати до літака. А потім, припускаємо, цю ракету запустили по Україні. Скоріш за все, Корнієнко працює на аеродромі в Енгельсі досі. Ми написали йому у ВКонтакті з проханням прокоментувати обстріли ЖК «Тірас» в Одесі. Але повідомлення, схоже, він не прочитав. Профіль Артема Шейкіна у ВКонтакті є відкритим. Востаннє він заходив у соцмережу 10 липня 2023 року. Особистої інформації у профілі викладено небагато. Дата народження – 11 грудня 1996 року. Освіта – Краснодарське вище воєнне авіаційне училище. Місце розташування – а саме Енгельс. Примітно, що на початку повномасштабної війни Шейкін публікував декілька дописів і фото, начебто з навчань. Можливо, ці так звані навчання він проходив в Україні. Ми написали йому в соцмережі і отримали відповідь. Був у відрядженні, не було телефону відповісти. Я це ніяк прокоментувати не можу, я займаюся підвішуванням, а не пуском. Підвішування, і потім вона улітає. Співчуваємо. Всі згадані особи так чи інакше причетні до ракетних обстрілів мирних українських міст. Зокрема, по житловому будинку в Одесі, де загинули зовсім не нацисти чи фашисти, а звичайні українці, яким не пощастило жити на шляху випущеної з літака російської ракети.